Сьогодні перший дзвоник пролунав для 310 першокласників Хмельницького НВО номер 28. Таку кількість перших класів у цій школі набрали вперше в історії. Мама першокласниці Каріни Сніжана Цегольник розповідає. Ми обрали цю школу, тому що вона найближча в нашому районі, вона в нас взагалі тут одна. Наша дитина йде в перший клас в нову українську школу. Ми сподіваємося, що буде краще дітям за новою програмою, що їм буде не так важко. НВО номер 28 – єдиний навчальний заклад із початковою школою в цьому мікрорайоні. Школа, на жаль, не збільшується, приміщення залишається те ж саме, тому ми надіємося, що в наступному навчальному році вже запрацює нове НВК, яке на Залізняка будують, де вони зможуть прийняти до 15 класів початкових. Я думаю, проблема з такою наповненістю, з такими контингентом збільшення в сторону нашій школі вже вирівнюється. Три перших класи до початку навчального року не встигли забезпечити партами. При одному учаснику тендер не відбувається, тому лише за третім туром, коли вже було два учасники і виграли тендер, це було початок серпня місяця, і, на жаль, він не зміг поставити нам всі парти, тому що в нього там є певні виробничі збої, так будемо говорити. Но він пообіцяв, що до 15 вересня всі парти будуть поставлені. Поліна Шекера навчатиметься у першому В-класі. Зібрала всі речі в рюкзак. Купила шкільну форму. І підготувала всі речі. Що ти вже вмієш робити? Я вмію рішати приклади і читати. У класі вчительки Антоніни Христофор навчатимуться 34 учні. Вміють вже висловлювати думку, хоча ми маємо їх вчити самостійно висловлювати думку, бо це є нова українська школа. Ну і я би хотіла, щоб українська школа для них стала школою радості. Щоб ми дійсно діти йшли з усмішкою додому і хотіли йти навчатися в школу. З 10 класів нової української школи учні двох вчитимуться за програмою «Інтелект України». Вивчаємо пісеньки на уроці, співаємо, танцюємо зразу. То ось цим ми відрізняємось трішечки і своєю програмою. Вона трішечки складніша за нову українську школу, але надіємося, що ми і справимось і як в НУШ вчителі, так і в інтелекті. Загалом у НВО номер 28 сьогодні сіли за парти 1923 школярі. Якщо брати у межах області, то це заклад, в якому найбільша кількість перших класів. В нас є ще такі окремі заклади, дуже у попиті в місті Кам'янці-Подільському, але там кількість перших класів значно менша, майже наполовину. Тому це тільки 28-ма потерпає від такої от великої кількості учнів і, відповідно, змушена була піти на зустріч батькам і створити таку кількість класів. На Хмельниччині навчальний рік сьогодні розпочався для майже 14,5 тисяч першокласників. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.